Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати домашній холодець за нашим фірмовим рецептом. Це смачно, корисно та досить бюджетно. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам такі компоненти. По-перше, це свиняча нога, pig leg, стегно індика, turkey thigh, крила індика, turkey wings та шлунки курячі, chicken stomachs, а також сіль, salt. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. М'ясо, meat, заливаємо водою так, щоб її рівень, level, був приблизно на 2 пальці вище м'яса, а палець – finger. Ставимо каструлю соспен на плиту, відповідно куке, і доводимо воду, water, до кипіння, boiling. Доводимо на великому вогні, відповідно big fire. Щоб пришвидшити процес, накриваємо каструлю кришкою, кришка lid. Вода закипіла і знімаємо піну. Піна, відповідно, foam. Зменшуємо вогонь, decrease fire, і варимо в холодець на слабкому вогні 5 годин. 5 hours. Знову холодець прикриваємо кришкою. Накривати ту каве. З поверхні холодцю збираємо жир. Поверхня – surface, а жир – grease. Для більш яскравого смаку додаємо в наш майбутній холодець aspic, цибулину – onion, та також моркву – морква – carrot. Коли овочі vegetables зваряться, то витягуємо їх. Минуло 5 годин і виймаємо м'ясо, meat, в тарілку. Тарілка – plate. Відділяємо м'ясо, meat, від кісток. Кістки – bones. Вони нам не знадобляться. М'ясо, meat, розподіляємо по тарілкам. Розподіляти to distribute. Заливаємо м'ясо, meat, бульйоном. Бульйон – bouillon. Виносимо холодець aspic в холодне місце – cold place – для застигання. Ось такий смачний та корисний холодець aspic у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!